Будильник зарядки. Будемо будити зараз Анастасію, яка працює на Фуджикурі, і попросив розбудити чоловік Олег. Алло, Анастасія, добрий ранок. добрий. Пан Хесус дав номер телефону. От ви працюєте інженером, так, по проводці там, по автомобілях Porsche, так? Так, Значить, яка ситуація? Зараз у Львові 2 дні відбувається навчання з пожежної безпеки. Нам потрібен інженер, який просто буде присутній на майданчику, коли будуть навчання робити пожежники. Угу. Як з вами можна було би домовитися про те, щоб ви... Там треба буде просто бути на майданчику в пожежній формі і в певний момент, типу, там до пожежної машини вибігти чи до якоїсь іншої машини, на якій буде відбуватися навчання, і назад потім повертатися. От і все. І що мені потрібно буде робити? От, робите там, відповідно, відключення якісь аварійні проводки, і потім, відповідно, назад повертається. Все, більше нічого. Це навчання зараз відбувається. Добре, я приїду, але на радіо передаю привіт. А, знала, маленька Вітчук. яка! А Олег Задорожний так старався, чоловік, так старався розбудити свою дружину кохану, котра зараз є у відпустці. Привіт, Анастасія. Привіт. Іра попросила, щоб ми розбудили її чоловіка Романа. Так, Алло, Роман, добрий ранок. добре. Ви заказували люстру Дімер 5565/8+4, правильно? Коли це було ще? Я вже давно купив. Ух ти, а у нас прийшла люстра. Дуже довго йшла. Тобто вам її не треба зараз вже, так? Я дивлюся, навіть тут від виробника прийшов ще й подарунок так само, що є люстра, і в зв'язку з тим, що дуже довго ви чекали, ще й подарунок такий величезний від Мідь Теді. Може, у вас є діти там чи що то? А я вже купив, вже поставив усі. Ух ти, добре, я ж тут тепер зробити, як тут тепер оформлення зробити? А коли ви замовляли? Ви давно замовляли, так? Та майже місяць тому. Шкода, Роман, бо насправді, хороша люстра, а подарунок такий величезний, навіть не знаю, що тепер з ним зробити. Може, у вас є діти, то ви собі взяли ще одну люстру? Нагадайте ціну і познайомих пройдусь. Зараз я візьму, передивлюся в накладних. Я зараз вас ще раз перенаберу, обов'язково вам нагадаю, скільки коштує ця люстра, бо зараз щось по накладних не бачу, скільки саме є. Але відміть, дуже великі, хороші наші вже, всі дівчата тут в офісі на Куперника, всі вже пофотографувалися з тим ведмедем. Я думаю, що якщо у вас є діти, то для них був би величезний подарунок. Він 2,5 метри має. Добре, Роман, ви собі подумайте, я до вас передзвоню, скажу вам ціну, так точно нагадаю, добре? А один момент є. Ірина, це ваша дружина, так? Так. І вона вирішила вас розбудити через радіо Люкс ФМ, бо це саме радіо Люкс ФМ до вас телефонує. Доброго ранку, Ромчик! Доброго ранку. Заказав Тарас свого Так. брата-близнюка Олега. Брат займається продажем автомобілів. Так. Алло, Олег, привіт. привіт. То мені дали твій номер телефону, кажуть, що ти займаєшся машинами там з Європи, так? Так, є такі справи. Олег, така ситуація. Мені дуже сильно треба, просто горить капець, як жінці цю машину купити в подарунок. Якусь, чи щось можеш порадити, і як то взагалі відбувається? Дивіться, на даному моменті маю дуже гарну машину. Ford Fiesta маю, 16-й рік, 80 пробіг. Ага. Але на ручці, якщо вас така цікавить. На ручці? Дивися, в мене жінка займається м'ясом. Їй би якийсь бус. Ага, бусик. Ні, не бусик, бус, довгу базу. Довго вас. Угу. Навіть так. То має бути 100%, значить, грузовий, бо пасажирам не потрібно. Грузовий бус, я хочу 23 вересня її такого хопа з бантиком вручити і сказати. То вже треба вилетіти, якщо 25 вересня. Це не проблема, ми знаходимо машину і все. Я наберу вас за пару хвилин, я гляну, що там зараз є в наявності, і скажу щось допомогу. Добре? Справа в тому, що привіт передає твій рідний брат-близнюк, каже тобі доброго ранку, і це є Люкс ФМ. Доброго ранку. Добре, да. Будемо дзвонити до Наталі. Там Хто вона, що вона? Наталя працює в магазині великого одягу в центрі міста. Ось її замовив Роман. І хоче, щоб ми її розбудили. Каже, що вона дуже довго спить. Угу. Алло. Алло, Наталя, добрий ранок. Добрий? Наталя, пробачте, що я вас так рано турбую. Мені знайомі сказали, що ви працюєте в магазині, там з великими ростовками. Так. Ситуація така, що в мене весілля і в мене матня розірвана, я просто не знаю, до кого я маю звернутися. А чим я вам можу допомогти? Мені треба штани. Добре, приходьте, підберемо. Ви з котрої години працюєте? 10-ї. У мене вже тоді буде розписка. Та де?
Рома насправді заказав розбудити дуже сильно хоче свою колегу, свою подругу Наталю. Привіт, Наталя, це Радіо Люкс ФМ. Привіт, дякую вам, дуже приємно. А чого ви так рано прокинулись? Бо Роман сказав, що ви любите спати дуже довго. О, я люблю, так. Треба йти на роботу, розбиратися потихеньку. Так на роботу на 10-ту годину. Чекайте, ще до роботи треба зібрати. Ну, Назар, а макіяж, зачіска, все решта, ну ти що? А ви знали, що це розіграш? Та з першої секунди. Так. А чого? По чому? Тому що я слухаю Радіо Люкс ФМ кожного ранку. Алло, Назік, привіт. привіт. Дивися, яка ситуація. Там Мар'ян Сихва дав мені номер твій телефону, каже, ти на родині ковбасі працюєш. Так. Капець, треба порішати цей ковбасу на весілля. Ну просто капець, мене я в Куликові замовляв. Вся порчена, я в шокі. Мені треба в стислі зараз терміни, зараз на весілля в суботу. Я в шокі, я не знаю, мене тьоща з'їсть. Які позиції, що, скільки, куди? Ну, на козацький стіл так, щоб людям було нормально. І Мар'ян каже, що ти любе голубе порішаєш. Дивіться, є два варіанти. У нас немає, можу звести людину, яка вам точно це все запропонує. Є магазин на Шуварі, гуртовня. Це вам будуть найдешевші ціни. Бо там приходите, подивитись весь асортимент, вам покажуть, то що, навіть в розрізі покажуть, як кожна ковбаса виглядає. Таке ще питання. Мар'ян каже, що якщо тобі треба, то навіть на ланосах може бути доставка. Бо я зараз є не місний, я сам є, живу. Не, на ланосах доставки не може бути. Ага. Доставка може бути на чомусь іншому. То треба На вертольоті. то треба самому вже приїжджати і забрати, так? Так. Я На поняв. вертольоті вам доставлять хіба що, а не на ланосі. Насправді тебе хотів розбудити дуже сильно Юрка, твій друг, твій товариш, і передай тобі вітання. До тебе дзвонить Радіо Люкс ФМ. Доброго ранку. Будемо сьогодні дзвонити до жінки, яка працює у шкляній їдальні. Так, її звати Людмила, і її замовила її подруга Алла. Алло. Алло, Людмила? Да? Добрий день, добрий ранок. Добрий ранок. Мені номер телефону дала ваша знайома Алла, знаєте її? Так. Вона каже, що ви працюєте в шкільній їдальні. А в мене є така просьба і питання. Вона каже, візьми, подзвони до моєї колежанки, до людей, і вона тобі підкаже. Я не знайшов зал під весілля. Я думаю, можу то зробити в школі, в їдальні. Чи то реально, чи то нереально в вашій їдальні зробити, в вашій школі? Наші? Так. Ви що смієтеся? Наш директор за життя такого не зробить. Серйозно? Як Алла могла таке сказати? Вона знає, який наш директор? То навіть не варто підходити до директора питатися. Та ви що? Ви що? Та він тут поминки не дав зробити, бо там хтось хотів сказати, це є бар, на це є хата. Я хочу працювати, а не щоб мене вишвернули звідси. Ясно. Ну то навіть не варто навіть підходити і говорити з ним. Я поняв. Ні, та ви можете підходити, але це просто ви стратите час. Я зрозумів. Людмила? Так? Людмила, і то до вас дзвонить з Радіо Люкс для того, щоб у вас сьогодні день був хороший і не надто важкий. Так? Так. Дякую. Доброго ранку. Добре. Ірина, виявляється, працює в магазині. М'ясному магазині, так. Так. Торгує вона м'ясом. Відповідальна, каже дуже. Зараз ми все переконаємося, наскільки вона відповідальна. Слухаю. Добрий ранок. Добрий ранок. То і пані Ірина? Так точно. Пані Ірина, я знаю, ви працюєте в магазині «Фермерське м'яско». Дуже приємно, що ви знаєте, Та- але сьогодні є вихідна. Юй. Ну, але то не страшно, ви кажіть, що вас цікавить. Що цікавить, дивіться, мені дуже сильно треба 15 кілограмів вирізки для шашлика. Дуже сильно треба, це на завтра. Чи то завтра можна буде порішати цей А ситуацію? ви в магазин можете сьогодні приїхати? Ні, ви знаєте, я довіряю тоді, коли продавець, от вона може сама порадити і сама ж може сказати, що це... Бо казали, що ви дуже відповідальна. Це без проблем, але єдине, що є напарниця, яка буде хвилюватися за таке замовлення, і вона захоче вас бачити, щоб ви персонально, я їй подзвоню, м'ясо буде, але треба хоча б якихось 100-200 гривень залишити завдати. Нема проблем, це з жодним чином нема проблем. Я можу вашій напарниці так само довіряти, як вам? Звичайно. Скажіть ще таке, а печінка так само у вас є? Є, звичайно, Є і печінка. куряча, і свина, і якщо багато телятини, навіть теляча. Я не знаю, та будь-яка печінка, мені тьоща завжди каже, що я їй печінку гризу, я хотів би якось компенсацію її зробити. Ви хотіли компенсувати. Я Так. зрозуміла, ну то добре. Тоді вже з печінкою, я думаю, що по місці можна розібратися, а вирізку треба прийти, щоб ви зробили Цілковито. це. Так, цілковито. Зробили замовлення. Ну, замовлення, верніше, зараз я дам,
Але завдаток від нас її Добре. залишити, щоб вона просто Добре. не хвилювалася. Ірина, і ще таке, Тарас Пелех, то є ваш чоловік? Точно так. Він дуже сильно просив, щоб через Люкс ФМ ми вас розбудили. Ми вас розбудили. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Добрий ранок, добрий. Коля має друга Женю, попросив розбудити свого друга. Так. І зараз ми перевіримо, чи Женя спить, чи ні. Давай, поїхали. Алло. Женя, привіт. Да. Женя, слухай, є така тема. Там твій друг Коля колись говорив, що ти працював на перевезеннях в Новій пошті. То правда? Ну, да. Треба одне перевезення зробити. Зможеш? Ну, в принципі, да. Мені треба з Хмельницька коня перевезти сюди до Львова. Ну, в принципі, можна. Я ще лошадей не перевозив, але можна. Хорошо, що за машина? Ну, є МАН, і треба просто мені водія, який має досвід перевезення. Ну, да, тільки єдине, що завтра я не зможу того зробити. Ні, це не проблема зробити в п'ятницю або в суботу, то один з тих 2 днів ми домовимося. Забув сказати, кобила вагітна. То один момент є такий, що там треба буде акуратно їхати, щоб цей. Ну, бо тому що це в мене є клієнт, який заказав кобилу племінну, і вона дуже дорога. Я боюся такі перевезення робити, ще починає родити, то цей. Хорошо, Женя. Да. Це до тебе телефонує в Люкс ФМ і каже тобі доброго ранку, а от Коля тебе заказав, щоб ми тебе розбудили. Що ти йому би хотів би сказати зараз у відповідь? Доброго ранку, бо я ще якраз спав. Заказав Василь свою колегу Софію, бухгалтера. Дзвонимо зараз. Пішли гудки. Алло, Добрий ранок. добрий. Софія, так? Так, Софія, то від фірми до вас дзвонить бухгалтер Вір Західбуд. так. Софія, чи можна отримати акт звірки з мокрою печаткою? На сьогодні має бути перевірка, податкова приїжджає, і я просто в шокі. А у вас сьогодні має бути перевірка. Добре, я буду тільки на роботі. Можливо, електронкою ви можете передати, як вам зручно? Дивіться, я можу вам його скинути на електронку з мокрою печаткою. Добре, наскільки це швидко може бути зроблено? Бо я дуже сильно переживаю, я перший день на роботі в бухгалтерії, і я просто в шокі, розумієте? Я зрозуміла, дивіться, це буде 8:30. Оу, вау. Ми працюємо тільки з 8. Я зрозумів. А що ж мені робити тоді тепер? Я всю ніч не спав, і ми мали сьогодні з дружиною дітей зачинати, я, так переживаю, що капець, не знаю, що робити. Не переживайте, все буде добре. Я теж прийшла перший раз в бухгалтерію, на мене перевірка була. Я була сама, без бухгалтерів ніяких. Я Ви не зрозумів. переживайте, я вам акт зв'язки скину. Там у нас з вами все має бути добре. Ви оригінал документів всі від нас маєте. Та, всі маю. Все, значить, якщо всі маєте, акт зв'язки я вам скину. Добре. А ще таке, у вас є колега по роботі Василь? Є. Та. То Василь дуже сильно просив через Радіо Люкс ФМ вас розбудити. Це Радіо Люкс ФМ вас дзвонить і каже вам доброго ранку. Доброго ранку! Доброго ранку. Алло, Алло, добрий ранок. добрий. Люба Петрівна, ми так знаємося, знаєте, дотично. Мене звати пан Іван. Ви працюєте то завгоспом, в садочку маєте так само песика. Я так само вигулюю в тому дворі песика. І я би хотів би спаруватися. Чи то можна, чи ні, скажіть? З песиком? Ну, та, з песиком. Це ми з вами, Людвік, так. ми з вами Так. навіть такого, знаєте, ви як мене побачите, ви мене зразу ж впізнаєте. Так. Так. То поговорити з сином. Він цим буде бавитися, займатися. Ви Сергійчика знаєте, ні? Знаю Сергійчика. Ну того з Сергійчиком. А скільки вашому Добре. песику вже є років? 5, може 5, 5, я вже не пам'ятаю. Ну він же може, він же там спаровувався. Та він вже був один раз, спорувався, вже мов діти. Вже мав діти, подобалося йому, так? Та. Бо в мене, знаєте, примхлива. Вона так, знаєте, вибирає по кольору і то, і все. Але їй ваш дуже так я дивлю, так вона їй подобається. Так, вони так нюхаються, все. Ага. Отаке. Добре, я дам Сергійчику Добре. телефон ваш, і він з вами зв'яжеться. Та вже якось і ви там собі домовимося. поговорите. Так. Люба Добре. Петрівна, а от, до речі, син ваш Олег Задорожній дуже сильно просив, щоб ми розбудили вас, бо то є ранкове шоу «Зарядка», то є Радіо Люкс ФМ. Дуже дякую, я вже встала. Люба Петрівна, а що, мали би внуки, певно, вже ні? Напевно, але ви мене гарно розіграли. Все, дякую вам, гарного дня, па! Сьогодні ми будемо будити чоловіка, якого заказав друг. І цей чоловік тільки от повернувся з Єгипту. Є. Алло. Андрій, добрий ранок.
Добрий. З туристичної фірми вас турбують. Ви вчора приїхали з Єгипту, так? Так. А ви знаєте, що ви забули в готелі? Що? Ну, чи все окей? Ну, поки що не знаю. Кажіть, що. Ну, нам перезвонили з готелю, сказали, що ви забули там рушники, так само ці халати. Не може бути. Ну, як правило, всі українці беруть з собою на згадку, а ви не взяли. І перезвонили, сказали, що типу, вони готові вам спакувати і передати наступним рейсом. Радіо Люкс. Юрій Олійник дуже сильно хоче розбудити через Радіо Люкс свого друга, який повернувся з Хургади. Як відпочив, а? Супер. Спати ще хочеться 100%, но Юра сказав ніфіга. Хай встає вже собі з якого Андрій, ранку. all-inclusive закінчився. Значить, Василь заказав свого колегу, напарника Андрія. Ось, попросив, щоб ми його розбудили, тому давай от спробуємо. О. Алло. Андрій, добре рано. Добрий. То Любомир від будкомплекту. Там твій напарник не бере трубки. Мені просто капець як горить зараз 1200 погоних метрів ЦДшки і 600 погоних метрів УДшки. Як можна зробити? Любомир, на котру годину вам потрібно орієнтовно? Та на 9 ранку об'єкт горить. Ага, на 9 ранку об'єкт горить. А Вася не бере трубки, так? Та от, де я не знаю, я вже дзвоню від 6 ранку. Та добре, зараз я попробую. Що може щось сталося. Добре, Любомир, зараз попробуємо на 9. Тут треба на об'єкт завести, так? Дивися, ну та горить дуже сильно горить. Горить та штука і мені труби горять. Давайте тако. Удешка 4-метрова, яка товщина 0,5? 0,5 достатньо, ну ясно. 600 метрів, так? Та, І ЦДшки 0,5 1200 метрів, та, так? та. Куди то вести? Ну та на об'єкт зараз я чекаю, зараз тобі смс-ку візьму, там відішлю, щоб ти нічого не загубив, щоб все було правильно. Добре, ну на 9 не обіцяю, ну десь думаю, що на 10 закинемо точно, бо зараз поки машину знайдемо, поки туди. Ну, щось придумаємо. Скидайте мені тоді дані. Добре, ну, я не знаю, на 9-му мус, бо потім в 9:30 у нас починається в шефа день народження. Андрій, то Люкс ФМ тебе дзвонить і від твого колеги Василя тобі величезний привіт, ми тебе хочемо розбудити. Я поняв. Доброго ранку, Андрій. Добрий ранок. Маємо повідомлення від Ірини, яка просить розбудити доньку Анастасію. Каже Іра, що Анастасія недавно звільнилася з роботи в хлібному магазині і пішла на іншу роботу. Ого! Так, але в хлібному магазині була дуже цінним працівником, її всі там любили, і дітки, і мами з дітками, а особливо любили бабусі. Вони вже з 8 години стояли під магазином і чекали, поки Настя прийде на роботу, щоб в неї купити свіжого хліба, уявляєш? Ух ти, прикольно. Так, так що зараз спробуємо Настю розбудити, перевірити, як їй на новій роботі. Алло, Алло, добрий ранок. добрий. То Настя. Настя. Настя, ви колись працювали в хлібному магазині, правда? Так. Моя бабця до вас дуже часто приходила по хліб, так любила собі з вами поспілкуватися. І вона що зробила? Вона каже, що дуже файна дівчина, і я вже другий день чекаю вас на тому самому місці. Ви вже не будете там працювати чи як? Ні, я не працюю вже там. А що ж мені робити? Бабця казала, дуже файна дівчина, така говірлива, все, і можеш навіть одружитися на ній. А ви що від мене хочете? Та я хотів з вами познайомитися, може би у нас щось вийшло. Ні, дякую, у мене чоловік є. Анастасія, ну все тоді, вибачте, будь ласка. А ви знаєте, дуже сильно переживала мама за вас, щоб ви сьогодні вранці встали на роботу. Вас мама просила розбудити через Радіо Люкс ФМ. Це до вас дзвонить Радіо Люкс ФМ. Доброго ранку. Доброго ранку. Настя, доброго ранку. Будемо будити зараз Анастасію, яка працює на Фуджикурі, і попросив розбудити чоловік Олег. Алло, Анастасія, добрий ранок. добрий. Пан Хесус дав номер телефону. А от ви працюєте інженером, так, по проводці там, по автомобілях Porsche, так? Так. Значить, яка ситуація? Зараз у Львові 2 дні відбувається навчання з пожежної безпеки. Нам потрібен інженер, який просто буде присутній на майданчику, коли будуть навчання робити пожежники. Угу. Як з вами можна було би домовитися про те, щоб ви... Там треба буде просто бути на майданчику в пожежній формі і в певний момент, типу, там до пожежної машини вибігти чи до якоїсь іншої машини, на якій буде відбуватися навчання, і назад потім повертатися. От і все. І що мені потрібно буде робити?
От, робите там, відповідно, відключення якесь аварійне проводки, і потім, відповідно, назад повертається. Все, більше нічого. Це навчання зараз відбувається. Добре, я приїду, але на радіо передаю привіт. А, і знала, маленька Вітчук. яка! А Олег Задорожній так старався, чоловік, так старався розбудити свою дружину кохану, котра зараз є у відпустці. Привіт, Анастасія. Привіт. Будильник зарядки